Паска – це особлива випічка. Часом важко пояснити, чому дріжджовий хліб, приготований на Великдень, може довго зберігатися. При цьому не сохне і не покривається пліснявою. За формою традиційна паска нагадує церкву з куполом. Недарма на кірці прийнято зображувати хрест. Але для сучасних господинь, які не мають часу для випікання пасок, є альтернатива – пасхальне печиво. Відмінне частування для дітей і дорослих. Найсмачніший рецепт його приготування нам розкаже Тетяна Павленко. Вітайте нашу ранкову гостю. Тетяна Павленко, майстриня із виготовлення печива, з'явилася тут у нас. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Тань, ну, сьогодні ми з вами будемо розмальовувати великоднє печиво. Виявляється, ви майстриня не лише із виготовлення зимового печива, новорічного, різдвяного, але й пасхального. У нас такий з вами теж своєрідний цикл вже зустрічі утворився. І наскільки от такі... З якими світлими помислами, можливо, робите великоднє приготування? Готуєте печиво? Відчуваєте цю якусь благодать таку, щоб все обов'язково виходить? Щоб, ну, з добром, щоб со спокійствием, щоб не було ніяких ні нервів, щоб шуму вдома нікого не було лишнього, щоб ніхто не мішав. І все буде хорошо. Ну, у вас в домі завжди, мабуть, пахне великодньою випічкою. Не великодньою, а взагалі випічкою. А от запах великодня, як відчувають діти, чоловік? Так, да, сусіди. Сусіди приходять. Звісно, вона ж, ну, додається спеції, определенно додається ароматизатор, і вона пахне дуже вкусненько. У нас вона з апельсином, з ізюмом, така вкусненька. Ну, на Пасху чимось схоже печиво? А печиво у нас все одно і те ж. Пряники у нас не міняються, а от Пасха пахне в основному зараз Пасхою, тому що більше ж Пасок зараз печеться. Ну, знаю, що великодні печиво робите на замовлення, а Пасхи теж готуєте на замовлення, так? Тому бачите, які смачні Пасхи, це точно. Сьогодні будемо спробувати розмальовувати велику розукрашку. Це для найменших, я розумію. Ну, так, такий, як би, упрощений варіант для маленьких діток. Цікаво тим, що діти ж теж хочуть прийти, щось, ну, самим зробити, порисувати. Їм же ж дуже подобається, коли вони це самі зробили. Ось такий, як би, хтось придумав, такий, ми підхватили. І дуже-дуже діти оцінили. Угу. Ну, я думаю, зараз оцінять і наші телеглядачі, а я із задоволенням доєднаюся. Все елементарно і просто. Ми макаємо кісточку, і так, щоб вона була не сильно мокра, витираємо її об салфетку, макаємо в краску і розрисовуємо. Як розукрашуємо, як в дитинстві. Угу. Так, ви бачите. Ну, до речі, на пасі змальований зайчик, великодній заєць. Це, ну, він вже прижився трошки у нас, в цій країні. З католичського ж пішло за зайчик, у нас же ж нету. Від католиків, да. Так. Ну, а взагалі кажуть, що заєць пристрибав до нас ще із давніх часів, коли дуже шанувався культ родючості, початку весни, і коли зайчик супроводжував богиню весни, і поряд із нею плигав і сповіщав про її прихід. Угу. От така найцікава історія, але мені здається, що більше вам розкажуть у Мюнхені, в музеї великодніх зайців про них. Ми тільки трохи сьогодні. У них там взагалі так це все інтересно, за рубежом вони там зайчик, яйця іщуть. Пасхального зайчика. Пасхальний зайчик їм потім ще подарки приносять якісь. Дітям своїм розказала, ми то вже таке хотіли. Ну, а подарунки, до речі, прийнято дарувати родині? Ні, на Великдень? Тільки попечувати. Добре. Так. Зайчик сіренький? Ага. Зробимо сіренький. Так, ну от з дитинства, які традиції святкування Великої Пасхи є у вас? Ну, в першу чергу, понятно, треба сходити в церковь, тобто сповідатися, соборування, тобто пройти все як положено, потім іспечь Пасхи, опять прийти в церковь ночью, посвятити, прийти домой. Покушать Пасхи, лечь спать, розгавіться, потім вже віддихаємо на природу, там куди-то,
Ну, все-таки, знову ж таки, це дійсно час для чудового настрою і для того, щоб ви провели якомога більше часу разом із родиною. Так. Можливо, за от таким от цікавим заняттям розмальовування. І є багато прикмет, пов'язаних із виготовленням паски, з тим, як вона має вийти у вас. Ну, можна, до речі, це якось перекласти трошки на пасхальне печиво. Ну, кажуть, що якщо дуже добре, треба кожне печиво так помислом пекти для або паску пекти для якогось із членів родини, там для бабусі, для дідуся, для сестри, для брата, а потім дивитися, наскільки добре воно вийде. Такою буде доля найближчим роком цього члена родини. Ну, якщо добра пасочка вийшла або печиво, смачне, таке рівне, все буде рівно. Якщо не зовсім рівно, то можливо будуть якісь там шороховатості в житті. Ну, а от якщо паска тріснула з боку або печиво, то, знаєте, буде багатство в вашій родині. Ну, якщо зверху трошки тріснула, то теж якесь там непорозуміння може чекати. Але вірте лише в хороші прикмети, пов'язані із Великдень. Тому ми з Тетянкою бажаємо вам смачного великоднього печива, вдалих пасок і світлого Великодня. От такий зайчик у мене вийшов. Навіть ви більше нарисували. Більше успіли. Я старалася, поспішала і розповідала, і поспішала. Так, я думаю, що така хороша забавка буде для ваших дітлахів на Пасху з великодніми зайчиками. Так? Тань, якісь ранкові побажання для всіх наших глядачів? Звісно. Я прийшла к вам з маленьким подарочком, з таким золотим яйцем. Я думаю, воно прекрасне наше дерево. Так, може завіти вірьовочку прицепити. Желаю, щоб у вас були багатства в вашому ефірі завжди, щоб у вас були хороші нові і много було нових гостей інтересних, щоб вам ефірне время увеличили. Пусть вам зарплату буде. Ну і всього вам хорошого. Спасибі величезне. Навзаєм, я лише радію, тому що наші прямі ефіри дають можливість знайомитися із новими цікавими людьми, якою є Тетянка. До нових скорих святкових, сподіваюся, зустрічей в нашій ранковій програмі.